Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. Отвечаем на вопросы тех подписчиков, которые интересуются, какие же мы баклажаны выращиваем в этом году и есть ли у нас урожай баклажанов, живые ли они, вот эти растения, и дают ли сейчас плоды. Хочу сразу сказать, что мы баклажаны выбираем только голландские, и это произошло после 1998 года, когда мы впервые высаживали в тот год и томаты «Президент», впервые тоже, это фирма «Сименис», и в тот же год посадили 2 десятка баклажанов «Эпик». Вот с эпика у нас и началась история и любовь к голландским баклажанам и вообще к голландским семенам, которые всегда продуктивны и имеют очень хорошие характеристики, и не только характеристики, но еще и устойчивость против ряда заболеваний. Ну вот когда в прошлом году я искала семена снова же, что же купить и посадить, и снова попала на эпик. У нас были и Валентина, и Фабина, но этих семян не оказалось, и нам предложили купить в магазине Эпик. Эпик F1. Это голландские семена, фирма Сименис. Тем более, что мы его выращивали и начинали именно с этого баклажана. Это ранний гибрид. И мы выращиваем все наши овощи, помидоры, баклажаны, перец в теплице, для того, чтобы получать урожай допоздна. На улице уже прохладно, а у нас наши овощи радуют нас. Вот баклажаны баклажанами, томаты томатами и так далее. И вот почему я все-таки вернулась к этому баклажану, к этому гибриду, хотя был выбор, там еще были незнакомые такие названия, но и вот я вернулась к эпику, потому что это ранний гибрид. 60-70 дней и уже собираешь плоды. Так и произошло. Мы высадили в мае месяце нашу рассаду баклажанов и уже через 2 месяца собирали урожай. Что еще в нем нравится? Он хорошо переносит колебания температуры, вот эти перепады. На улице холодно было ночью, а днем тепло, но в теплице все равно вот эти температуры нагревается грунт и сохраняется. И что очень интересно еще, эпик очень относительно хорошо относится к жаркому климату, к высоким температурам. В этом году вот этот период августа очень жаркий был, и они спокойно перенесли эту жару. И сейчас тоже жара для них даже очень хорошая такая мера, и получают они удовольствие от жары. Ну и, естественно, любит этот баклажан, как и все гибриды, плодородные грунты. А мы стараемся всегда с осени подготовить почву и основательно при посадке еще добавить туда и курник, и мясокостную муку, и рыбную муку. Так что здесь предостаточно в грунте, а уже летом, для того, чтобы долго плодоносили баклажаны, нужно высаживать не только в плодородный грунт, но еще нужно обязательно делать подкормочки в течение сезона. По листьям. Вот начинается, в земле мы старт дали, и по листьям мы все время работаем жидкими комплексными удобрениями. Жидкие комплексные – это в начале, потому что надо развивать и листья, и стебель, и побеги. Все вот это нужно, чтобы росло. Поэтому мы, кроме жидких комплексных удобрений, еще обязательно чередуем фосфор-калий через неделю. Дальше обязательно, даже гибриды, нужен кальций. Кальций, который вот это стимулирует вот этот процесс роста. Затем бор, калий, бор. И защита от болезней и вредителей постоянно. Это еженедельно. Особенно сейчас. Еженедельно. 1 неделя против болезней, 1 неделя против вредителей. Ну и почему мы еще вернулись к баклажану эпик? Он противостоит вирусу мозаики, а также фузариозным проявлениям и различным гнилям. Это довольно-таки здоровые растения. Если мы высаживали наши простые сорта, обязательно только дождь пойдет и начинается гниль, они загнивают,
плоды не формируются, естественно, гниют и портятся сами растения, урожая нету, настроения никакого нету. Но вот что очень еще интересно, у нас остался опыт от этого баклажана Эпик. Самый первый раз, когда мы выращивали, они выросли выше нас. В теплице тоже у нас пленочная теплица была. Они росли выше нас, и урожай у них, если в характеристике было написано, что там 7-8 плодов на одном растении, то у нас урожай под 20 плодов на одном растении. Но для того, чтобы получать такой большой урожай, необходимо, да, кстати, и высота в характеристике до метра 90 сантиметров. У нас высота вот сейчас, сегодня я снимала наши баклажаны, и высота уже под потолок. Очень высокие и, естественно, постоянно формируются. Мы снимаем, срезаем плоды, новые обязательно завязывают, посынкуем, оставляем по 5 где-то побегов, иногда и чуть-чуть больше. И вот на каждом побеге постоянно нарастают плоды. Поэтому урожайность у них очень хорошая. И будут, кстати, плодоносить, чем они хороши, до морозов. Вот морозы начнутся, вот тогда приостанавливают расти вот эти баклажаны. Так что Эпик нам в очередной раз понравился, потому что мы несколько раз еще выращивали его, а потом исчезли эти семена, недоступны были. И вот сейчас снова вернулись к Эпику, и он будет радовать нас еще и осенью до морозов хорошим урожаем вкусных плодов. Фиолетовых, как обычные баклажаны. Кстати, они не горчат, как обычные баклажаны, и они имеют печёшь, они сладенькие, очень вкусные. Вкусные плоды, красивые плоды, блестящие плоды. Поэтому мы очень довольны, что этот баклажан выращиваем. На следующий год есть у нас уже желание еще кое-что новое попробовать. Но когда уже купим, тогда будем делиться своим опытом и выращивать снова же. Хочется что-то новое. Но это обязательно должны быть гибриды, высокоурожайные, устойчивые против различных вот этих перепадов климата, температур, чтобы они выдерживали жаркий климат и чтобы они были устойчивы против ряда заболеваний. Потому что это бич прямо буквально выращивают наши огородники рассаду, так сложно, вначале как будто бы растет, а потом вдруг дождь пошел, вот эти резкие перепады, да еще поздно у нас была холодная почва очень долго, поэтому нужно только в теплицах, это точно урожай уже будет, и, естественно, создавать условия, следить постоянно за тем, чтобы не было вредителей, болезней, и давать подкормочки по листьям. Они прекрасно реагируют на эти подкормки и очень быстро отвечают изобилием плодов, завязыванием плодов и хорошим урожаем. Вот такая сегодня тема. Мы ответили на вопрос, если у нас урожай. Урожай очень хороший. Собираем, готовим, заготавливаем. И у нас постоянно есть баклажаны. Видео подготовили, сначала вырастили баклажаны, а затем подготовили видео авторы канала Раиса Горяченко и Александр Волик. Желаем вам успехов и хороших урожаев баклажанов. До новых встреч на нашем канале. Пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Відповідаємо на прохання наших підписників розказати, чи ми вирощували в цьому році баклажани, які саме баклажани вирощували, і чи є зараз ці баклажани у нас на столі, чи ми готуємо їх. Так, ми готуємо, тому що у нас дуже врожайний гібрид, ранній гібрид насінневої компанії Сіменіс. І називається цей гібрид Epic F1. Epic F1 ми вирощували багато років тому назад, коли починали теплиці, в теплицях вирощували 20 насінин. І оці
баклажани нас тоді здивували. Ми дивувалися, як може вирости такий баклажан вище нас, та ще й з таким багатим врожаєм. Дуже багато плодів, і необхідно їх збирати, і вони знову ростуть, наростають і наростають, але для цього необхідно для них створювати певні умови. В першу чергу родючий ґрунт повинен бути. А щоб був родючий ґрунт, ми з осені його готуємо в теплиці, закопуємо органіку, при посадці, до речі, вирощуємо там сидирати і закопуємо їх, і додаємо при посадці борошно рибне, там м'ясо кісткове борошно, є таке добриво курник. Далі ми обов'язково, вже коли посадили, родючий ґрунт, старт дається, і потім ми вже працюємо тільки по листям. Листя дуже швидко переносять необхідні поживні речовини до всіх частин рослин, і зразу ж буквально 2-3 дні ми бачимо результат. В першу чергу ми даємо нашим рослинам по листям, є такі рідкі органічні комплексні добрива, ми їх використовуємо. Окремо про добрива будемо говорити, тому я не називаю декілька фірм, і в цьому році у нас було відкриття дуже гарне ще однієї української фірми, тому поки що я їх не називаю, але головне спочатку дати старт, а старт дає якраз комплексне добриво, там є всі необхідні макро- та мікроелементи. Далі ми працюємо і додаємо як по листям ми добрива даємо підживлювання, позакореневе підживлення, обов'язково фосфор-калій. Формуємо далі коріння, калій, далі кальцій. Кальцій обов'язково необхідний, коли починається цей різкий перехід влітку від того, що були холодні ще ночі і не сильно тепло, а потім стає це десь у червні місяці, настає такий період, коли перехід йде в день дуже-дуже високі температури. Отут необхідно дати по листям кальцій. У нас є органічний кальцій, ми його використовуємо. Далі ми використовуємо бор, як і помідори, як і всі інші рослини, і перець, і огірки. У нас однаково всі культури, ми от таким чином їх підживлюємо. І далі у нас йде калій та магній. Обов'язково зараз у нас йдуть підживлення калій-магній, тому що якраз ці добрива необхідні для того, щоб формувалися плоди, та ще й магній дає солодкість, дуже гарні і здорові рослини, фотосинтез гарно проходить. Тому ми даємо обов'язково ці підживлення, ці добрива через листя. Вони дуже швидко працюють, дуже швидко дають необхідний елемент живлення нашим рослинам. Тим більше вони так гарно ростуть. І щонеділі, зараз, щонеділі, серпень і вересень будемо продовжувати захист від хвороб та від шкідників. Хоча цей гібрид, він має дуже гарні такі характеристики і стійкий до вірусу мозаїки, до фузаріозу, до гнилий, але необхідно обов'язково обробляти для захисту від хвороб. Ми використовуємо гаупсин форте та триходермін. Ці препарати буквально такі гарні, що достатньо їх один через один переобробляти рослинами, і тоді ніяких проблем взагалі з рослинами немає. Тим більше ми якраз і солому, мульчу використовуємо, обробили солому триходерміном, і гарно, і коріння не хворіють, і там немає гнилий, рослина гарно себе почуває. Тому і вони такі ростуть зараз під стелю, виросли більше 2 метрів, і далі формують плоди. Дерева просто повиростали. Листя таке рясне, його багато, і воно досить велике. Хочу нагадати, що в характеристиці до опису цього
баклажани, говориться, що рослини виростають до 90 см і 7-8 плодів. Як бачите, у нас і 2 метри виростає під стелю, і давно вже більше 10 плодів на кожній рослині. Тому і вони знову ростуть, і ще будуть, і будуть. Бачите, по рослинам тут багато плодів, і знову квітки у нас квітнуть, і знову формуються плоди. Але для того, щоб виросли наші баклажани епік, ми мали вже досвід і пам'ятаємо, що необхідно їм дати волю. Крім того, що должен бути родючий ґрунт, підживлення вчасно, захист, а ще й треба посадку. Посадку обов'язково не менше 60-70 см між рослинами в рядку, але бачимо, що цього навіть мало, необхідно ще більше давати, тому що вони дуже здорові, дерева ростуть, і в ряду не менше 100 см один від одного ряди, тому що, знову ж таки, тоді і пройти неможливо, тому що вони такі здорові, лопаті по 5 і 7 пагонів, і на цих пагонах здорові листя, здорові плоди, кожен пагон приходиться прив'язувати до проволоки для того, щоб витримали, інакше вони ламаються. Ось така цікава відповідь на ваше запитання, чи є в нас баклажани. Є і багато, готуємо, збираємо, переробляємо, заготовляємо. І дуже вдячні нашому досвіду, що ми колись вперше завдяки спеціалістам компанії Сіменіс попробували цей гібрид. І коли в минулому році був вибір, ми раніше ще вирощували Фабіну, Валентину, але не було в продажі цих баклажанів. Були якісь нові і був епік. І ми вирішили, що краще те, що перевірене, знову ж таки посадити в 2023 році. І епік знов нас порадував. Це ранній гібрид насінневої компанії Сіменіс. Епік F1. Ось така цікава тема. Ми вам розказали відповіли на ваше питання, який саме ми гібрид баклажану вирощували. Вирощували Епік F1, дуже гарний голландський баклажан. Це гібрид, і через 60 днів ми вже збирали, після посадки в ґрунт розсади, збирали вже перший врожай. І ще будемо довго збирати. Поки буде тепло і поки не буде сильних морозів, вже коли морози, тоді наші баклажани перестають рости, не вистачає температури. Ось такі у нас баклажани, і про них розказували вам Раїса Гаряченко та Олександр Волік. На все добре вам, гарних врожаїв баклажанів і всіх овочевих культур. На все добре ще раз, бувайте здорові!